Вітаю всіх і, будь ласка, це перше відео з курсу йога-терапія. І він буде присвячений нашому верхньому квадранту. Це більше проробка зони між лопаток, шиї і тощо. Декілька буде вправ, а вже ж це буде задіяна уся спина, але загалом це більше на верхню ділянку нашого тулуба. Тому сідаємо. І починаємо практикувати. До речі, як завжди я кажу, ми вдихаємо через носа і видихаємо так само через носа. Намагаємось максимально пророблювати своє тіло. Це буде нескладно. Тому поїхали. Ми сідаємо. Тут можна робити перші вправи, наприклад, сидячи. Можна підкласти кубики під сідниці для того, щоб не було складно сидіти з прямою спиною. Але найголовніше – це сісти рівно і щоб можна було спокійно практикувати. Перша практика – ми робимо ось такий замочок. Якщо не виходить, ви можете робити з рушником. Рушником обхватуєте цей лікоть та тримаєте його ось так. Найголовніше, щоб ось такий рух зберігався. Ми тримаємо так. Замочок, можемо додати ось такий захват нашої гомілки. І дивіться, у нас вже натягується, я взяв праву руку, завів за спину, і ми почнемо з правої руки. Сіли, вдих, і видих тягнемось нашим лівим вухом до лівого плеча, натягуючи правий бік нашої шиї. І так тримаємо вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз. Ми тримаємо так шию і повертаємо наше підборіддя до ключиці, до лівої ключиці. Ось так, нахил і просто повертаємо голову. І так само тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз повертаємо патилицю у напрямку нашого плеча, лівого так само. Ось так. І знову дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Добре. Міняємо руку. Ліва рука йде за нашу спину. Знову беремось гомілкою. Якщо складно, поміняли ноги разом, щоб ближче була права гомілка. Мені так буде краще, наприклад. Може, комусь так само буде легше. Але пам'ятаємо, що якщо складно, ми взяли наш рушник і так само зробили натяжіння. Головне через лікоть. І зараз, тримаючи так, знову нахиляємо праве вже вухо до правого плеча. І тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. І зараз підборіддям тягнемось до правої ключиці і тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих,
І вдих. І видих. Зараз повертаємо вже потилицю, тягнемось до нашого плеча і так само тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Зараз ми робимо крест-накрест нашої долоні. Беремося за коліна. Взялись. І тиснемо колінами в руки до підлоги. Ось так. І ми навпаки відтягуємо спочатку назад. Ось так завалились. І після чого ми тиснемо колінами. Для того, щоб більш-менш розтягнути між лопатками. Скрутились, стягнули живіт і тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз. Беремось навпаки, ось так, за наше коліна, і тиснемо грудь допереду, і зводимо лопатками, і намагаємось лопатками тягнутись до нашого крижу, до нашого тазу. Тобто не просто робимо ось так, а заводимо лопатки, щоб вони були разом, заводимо максимально донизу, і тягнемо себе руками, підтягуючи шию до неба, і робимо таку дугу спиною. Тобто ми сіли, тягнемо себе ось так, лікті дивляться дозаду, робимо ось такий рух з розкриттям грудного відділу лопатками, тягнемось і підборіддям тягнемось до неба. Головне ось ту тягнутись туди. І навіть краще 45 градусів донизу. І тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Розкриваємо усю передню частину тулуба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повернулися до положення. І зараз ми робимо ось що. Ми починаємо тягнутись пальцями допереду. Головне, щоб спина була рівна. Тобто ви дивитесь перед собою. І наскільки це можливо, ми починаємо йти допереду для того, щоб знову тримати спину і розкрити наш таз. Що це дає? Нам дає утримання наших м'язів-розгиначів, тримати спину рівно, навіть коли ми нічого не робимо. Тобто це на здоров'я усієї спини. Головне, лопатки разом, будь ласка, тримаємо. Тягнемось лопатками до нашого крижу. І потрохи-потрохи, будь ласка, не робіть так, а потрохи-потрохи, навіть маленький рух допереду з прямою спиною, цього достатньо. Ви можете ось так, знайшли положення, при котрому у вас залишається правильна геометрія спини. Вивели та дивимось перед собою. Вдих, видих. І можете на кожному видиху додавати ще більше рух допереду. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Головне, лопатки тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повернулись до положення сидячи. І зараз ми виводимо наші лопатки в разове положення. Тобто вони разом. Ми підіймаємо лікті в одну лінію з нашим плечовим поясом. Якщо подивитись ззаду, ви ось сіли, звели лопатки, вивели руки в боки. Тримаємо. Вдих. Видих. Руки напружуються. Не опускаємо. Тримаємо на одній лінії. Вдих. Видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Тримаємо лопатки, згинаємо руки і тримаємо ось таку геометрію. Знову не опускаємо, не сильно підіймаємо. Лопатки разом, долоні перпендикулярно підлозі. І тримаємо так. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми заводимо з цього положення руки за нашу потилицю. Але, будь ласка, не тисніть плечі, лікті не йдуть допереду. Ми тримаємо в одному положенні. Ви далі, а вже ж лікоть до ліктя. Тобто ми кисті до ліктів. Щоб у нас була ось така позиція. І тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Розслабили. Я розумію, що горить, тому що в мене так само це горить. Це нормально.